Це триповерховий корпус Хмельницького військового госпіталю. Старі і високі кам'яні сходи, їх щодня змушені долати пацієнти, аби перейти з одного кабінету в інший. Тих, хто самостійно пересуватися не може, медперсонал шпиталю носить – на руках, в інвалідних візках чи на ношах. Є вимоги часу створити ліфт. Госпіталь існує довго, немає ліфта. Лікувальний заклад існувати без ліфта дуже і дуже важко. Ну, мене зрозуміють всі, хто травмований, поранений, важкий, хворий. Вартість проекту оцінили у 600 тисяч гривень і запланували до новорічних свят встановити ліфт на цьому місці. Гроші подоляни почали збирати у вересні, але необхідної суми до сьогодні немає. Назбирали усім миром лише третину, а це 200 тисяч гривень. На місці, де має бути ліфт, уже викопали шахту, зварили каркас. Подальші роботи залежать від того, чи будуть кошти. Але вже сьогодні волонтери говорять про ризики. Якщо цей проект перенести на наступний рік, він значно подорожчає. Мінімальна зарплата збільшується в два рази. А це значить, що робота, заробітна плата робітників високої кваліфікації буде збільшуватися теж в два рази. Нові матеріали будуть стоїти теж, тому що накрутка на робочу силу. Таким чином нам передбачається перерахунок кошторису і збільшення вартості цього об'єкту майже в два рази. Це дуже небезпечно. У госпіталі кажуть, будуть раді кожній гривні, яку пожертвують на благородну справу подоляни. Поки що саме пересічні жителі області найактивніші і дають на ліфт найбільше грошей. Чого не скажеш про владу та народних обранців. Лише один нардеп від Хмельниччини, більшість з яких мільйонери, долучився до цього проекту. Особливо хочеться підкреслити це ту участь, яку приймають освітяни і приймають школи. Нам дуже з одної сторони приємно, з другої сторони якось так не особливо то, що це роблять діти. Ми розуміємо, що це кошти їхніх батьків, їхніх, але не прийняти від них, коли вони з таким, з усією відвертою душою і перейнялися цією проблемою, ці кошти ми теж, скажімо так, не можемо. Хмельницький НВК номер 4 – це одна зі шкіл, де теж збирали гроші на ліфт. Для цього учні 5-11 класів організували у себе ярмарок, продавали солодощі і різні смаколики. Зібрали 4 тисячі гривень. Частину коштів передали учасникам АТО, діти яких навчаються тут, іншу частину віддали госпіталю. Батьки і діти вдома почуть, ми в спортивній залі робимо дуже гарне свято, про це знає вся школа, приходять купувати один в одного. Про цю акцію ми дізналися від батька нашого учня Білоцького Максима, який зараз знаходиться в зоні АТО. Ну і, звичайно, підтримали і батьки, і учні цю акцію, і ми дуже раді, що це допомогло. У військовому госпіталі тим часом не втомлюються переконувати, що ліфт їм вкрай необхідний, особливо зараз, коли на сході тривають військові дії. Сюди везуть поранених солдатів, лікуються тут і ветерани, і цивільні. Вікторія Паламар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.